接六。Для нагородження у категорії U21 комітет хлопці мінус 60 кілограмів запрошується Дегтяренко Дмитро. Ніка Гасан. Починається нагородження категорії U21. Комітет, хлопці, мінус 60 кілограмів. Третє місце. Ніка Гасян, Гефа. Друге місце. Дегтяренко Дмитро. Перше місце. Хвасирія Олександр. Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку. Категорія комітет мужчин свыше 84 кілограмів. Построїться возле татамі номер 3. Категорія комітет мужчин свыше 84 кілограмів. Построїться возле татамі номер 3 для політичних. До нагородження у категорії юніори комітет, хлопці, мінус 76 кілограмів, запрошуються Прудкий Богдан, Лебедєв Микола, Петрашенко Олександр, Новіков Тимофій, мінус 76 кілограмів. Третє місце, Новіков Тимофій. Третє місце. Петрашенко Олександр. Друге місце. Лебедєв Микола.
Перше місце – Прудкий Богдан. Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку.